Місцева жителька Марина прибирає скло від вибитих вікон під'їзду. Їх пошкодило вибуховою хвилею під час ракетної атаки росіян на Хмельниччину сьогодні вранці. У нас то затряслися всі вікна, але з під'їзду вилетіло, що воно тут більше такі вікна. По пластикові вони більш затримались. В тих під'їздах то вилетіло повністю геть. Троє людей звернулися про допомогу до Красилівської багатопрофільної лікарні, розповідає її медичний директор Юрій Бачинський. Травми пов'язані з оскольчатими пораненнями шкірних покривів склом. І один потерпілий – це опалення голосовної частини голови. Займаємося в подальшому обстеженням, рентгенами, комп'ютерною томографією. Місцева жителька Валентина перебуває в лікарні, каже, із сином дивом вціліли. Вогонь, все летить, стекло, все. Що ж я ще можу пам'ятати? Вижили, не знаю, яким чудом. Ну, стеклом порізано і нога побита. Зверху впало на голову потолок медики. Ну, що сутки потримують та й усять, може дух там голова закрутити. У Красилівській громаді пошкоджено кілька десятків приватних будинків і автомобілі. Про це телефоном розповіла міська голова Ніла Островська. Зараз працюють комісії, ми все описуємо, ми збираємо дані і якнайшвидше, щоб будівельні матеріали були отримані. Вибиті вікна у під'їздах комунальники спочатку закриють плівкою, каже Ніла Островська, а потім склитимуть. В квартирах, на щастя, немає таких пошкоджень, є тільки під'їзди. Є декілька приватних будівель, де без вікон залишились будівлі. Є міжнародні фонди, які одразу з самого ранку вже пропонували свою допомогу. Як розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, троє людей травмовані. Чоловік 1992 року народження та жінка 1971 року народження, їх стан середньої важкості, надається медична допомога. А також жінка 1939 року народження перебувала у шоковому стані, доправлена до закладу охорони здоров'я. За словами Сергія Тюріна, внаслідок російської атаки на Хмельниччину 15 лютого є пошкодження об'єктів інфраструктури та житлових. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.